Real Friends проти VR, Real Friends в Пурпурому, ну а VR, відповідно. У білих футболках, синіх шортах, Владислав Шалімов, Дмитро Макарчук, Олександр Невих, Денис Завалишин, Дмитро Шевченко, Роман Тищенко, Сергій Кондратюк, Василь Сідлецький, Ігор Проценко, Артем Москаленко і Ілля Шевчук сьогодні в заявці Real Friends. Ну а за VR мають зіграти Денис Бунятов, Шук, Максим Онищук, Олександр Фещенко, Володимир Маланін, Дмитро Басалкевич, Євген Русалим, В'ячеслав Мосін, Костянтин Іскорка і Борис Сорок. Тищенко далі кидає вперед. Ну, поки у нас стартові хвилини, мабуть, будуть придивлятися один до одного команди і навряд очікувати варто якийсь супердинамічний футбол. Хоча побачимо, можливо, VR вже готовий в'язатися в таку боротьбу максимально напружену, динамічну. Одразу вже розіграли. Карчук. І зрештою м'яч залишається у Віяра. Питання в тому, чи надовго. Макарчук пробував поборотися. Ні, Шевченко все-таки не встигає. Не зовсім встигає на цей м'яч. Зачепили його. Одразу є штрафний. Підказує ще Шалімов, що краще розігрувати. Ну, така спроба пробити, переводить гру на кутовий. Ватва, быстро! Діма, бля! Діма, вище, гама забери! 14. Через назад вирішує зіграти, Денис притримує, повернув одразу ж Маланіну. Здається, проста ситуація була доволі у Максима там, але заледве чи не помилився. Салкевич. Дається пробратися там Івану, одразу вже пробиває Онищук, але зрештою це повз ворота. Отаке перше більш-менш видовищне, я би сказав, більш-менш видовищний момент. Цікаве загострення. Карчу. Не встигає все-таки на цей пас. Син назад відпасував. Басалкевич вирішив сам пробиратися. Трошки так розкачуються команди, поки, як на мій погляд, виглядає переконливіше VR. Якось вони більш заповзяти, йдуть вперед в атаку, а от Real Friends таке в мене враження ще розкачується. Побачимо, чим зрештою все завершиться. Завалиши, ні, зачепитися там за м'яч не вдалося. А, от тут арбітер. Завалиши. Макарчук тут перший на м'ячі, розганяється, пробує Завалишиним обігратися, але спрацювало це не настільки переконливо, чесно кажучи. Знову Завалишиний з м'ячем притримує. Далі продовжив Макарчук. Роман промиває, але це все ж повзвор.
Ну, перша чверть тайму вже позаду. Поки що мені здається, що все ще придивляються команди одна до одної. І, звісно, залежить, хто ж заб'є перший гол. Від цього залежить дуже багато. Ну і коли він буде, тому що можемо ми його в теорії і навіть і в цьому таймі не побачити ще. Басилкевич. Ні, вже пробігав повз. Іскорка. Хороший ривок від Шевченка, але там зачепитись не зовсім вдалося. Скаленко. Ні, треба повертатись назад, Басилкевич. Ну, задум був хороший, але і Дмитро Шевченко його прочитав добре. Притримує Кразняч, розміняється. Скаленко. Важкувато. Артемо там, як бачимо, але зрештою розібралися в ситуації. Сідлецький. Скидка вперед, ух, неприємне зіткнення. Звісно ж річ лунає свисток. Удар, ну Шалімов без проблем зрештою забирає цей м'яч. Вирішив на ближню, Сідлецький. Ось хороший ривок, ну, але зрештою м'яч вийшов за межі поля. Сідлецький через центр. Дратюк повертає м'яч Сідлецькому. Ну, от спокійно, так холоднокровно, я би навіть сказав, підчищає в цьому епізоді VR. Скаленко притримує далі, продовжує. Сідлецький далі кудись вперед проштовхнув, але зрештою ну, трошки незрозуміло, що, на що ж саме Василь сподівався в цьому конкретному епізоді. Ну, такий сплекс активності від Real Friend зараз ми побачили. Якось вони більш ініціативно діяли, я би навіть сказав. Почали диктувати свої умови гри суперникам. Ну, побачимо, наскільки добре вдасться саме таку гру тримати, тому що часто буває таке, що команди якось так сплесками проявляють активність, і пов'язано це, звісно, річ і з тим, хто ж саме в четвірці, наскільки впевнено ці гравці себе почувають. Добивання, але все-таки вище воріт, зіткнення там неприємне, звісно, річ було. Салім. Ну і це в нікуди просто. Передача, чесно кажучи. Сідлецький. Назад вирішив відпасувати. Дратюк.
багато боротьби в центрі, просто справжня заруба невеличка, навіть відбувається Фещенко. Ні, відібрати м'яч у Сідлецького не вдалося. Василь довго тримав, зрештою знайшов передачу на Артема Москаленка. А тут помилка. І цим може скористатися В'яр. Удар Шалімов на місці. Багато боротьби, зрештою контроль залишається за Real Friends. Москаленко назад відпасував. Знову Сідлецький з м'ячем, притримує, пробує сам пробратися, удар і це гол! 1-0. Отак, неочікувано трошки Real Friends виривається вперед. Неочікувано, тому що здавалося б... Здавалося, нічого такого надзвичайного ця атака не обіцяє, але один прицільний удар може змінити все. І оцей гол, перший гол, дуже важливий, тому що, мені здається, він дозволить Real Friends грати ту гру, яка їм комфортна, їм приємна, їм звична. І... в яку вони, в принципі, навчилися довго спільно командою грати. Більше, звісно, ставки на оборону, але хто сказав, що це погано? Навпаки, це може бути дуже розумним рішенням. Звісно, для цього треба стримувати, не пропустити гол у відповідь найближчим часом. Але це завдання може бути цілком під силу команді в Курпуровому. Фещенко. Ні, зачепитись не вдається. Макарчук розганяє атаку. Далі продовжує на Москаленка. Лише, ні, штовхнути. Так просто не вдається. Шалімов доволі спокійно забирає цей м'яч, повертає, пробує якось пробратись сам, але ні, спрацювало це не дуже добре. Русовий посував назад. Ну що ж, ні, не скажу, що це прям супернадійний план якийсь був для стандарту, але м'ячистий м'яч залишається у Real Friends. Макарчук притримує далі. Фещенко. Неприємний стик і арбітри дають свисток. Хороший задум, і майже все вийшло. А який класний розрізний пас насправді. Думаю, міг там Іван вражати ворота. Неприємне зіткнення, арбітри даються такий свисток. Потихеньку ми так уже і перебралися. Підібралися до... останньої чверті тайму, часу не так вже і багато, в першій 20 хвилинці. Ну, думаю, з огляду на рахунок, можна легко зробити прогноз, що всі основні події врешті відбудуться у другому таймі. Ну, звісно, я думаю, що завдання
мінімум для Real Friends не пропустити, а завдання максимум забити ще один гол, бодай, але поки що до цього були ближче VR. Ну, для VR, звісно, річ, все зовсім протилежне завдання. Треба в першу чергу забивати, зрівнювати рахунок. І от якраз шанс це зробити. Ні. Якось так дуже легко залітає цей м'яч у ворота. Просто неймовірно легко, я би сказав. 1-1. Ризикований пасок на мене, але м'яч залишається у Віяра. Іскорка Василькевича. Тищенко. Василькевич. І ось хороший шанс насправді забивати. Добивання влітає в ворота 2-1. За кілька хвилин буквально все докорінно змінюється. Віяр виривається вперед. Ну, от незадоволений Дмитро Макарчук. Каже, що була втрата концентрації, певно, в обороні. Та, в принципі, згода. І що? Вдається стримати мощний м'яч, центр. Артем Москаленко пробував сам якось прорватися. Ну, два м'ячі від Басалкевича насправді можуть стати напрочуд важливими для, як для цієї ігри загалом, так і, ну, як мінімум для цього тайму, тому що докорінно все змінюється, тепер Real Friends треба відіграватися. А як мені здається з досвіду, що це та команда, якій не дуже комфортно в позиції тих, хто нас доганяє грати, тому що, повторюся, сильніша їхня сторона – це грати другим номером, як мені видається. Але це ж не означає, що вже шансів не буде, звісно, вирватися в перемогу, вирватися вперед, ну, зрівняти, бодай, треба з цього почати Пурпуровим. Причому може бути таке, що ми дуже довго чекали першого м'яча, але от потім от справа піде значно легше у команди. Побачимо, чи справді це так буде. Довго, дуже довго з м'ячем там був Сідлецький, зрештою Москаленко пробиває, але це вище воріт, не зовсім те, що треба. Скидка вперед, але до Русалима м'яч так і не дійшов, от зараз лишень він його
забирає через центр. Прошує спробу пробити, контролює все Шалімов. І одразу Ріал Френ пробує перейти в контрнаступ, помиляється під час передачі, Пасалкевич із м'ячем пробує сам пробратися, удар. Ну і на цьому арбітр дає свисток, тайм завершився, без тайм-аутів. Ну такий сильний фінал тайму від Віяру на мить навіть, я подумав, що можливо в роздягальні прилетить гол. Ну а менше з тим рахунок залишається 2-1 за підсумками першої 20 хвилинки. Команди йдуть на коротенький перепочинок. Почався наш другий тайм, побачимо, що він нам принесе, поки така дуже хитка перевага, слизька перевага на боці Віяру, побачимо, мені здається, вони активізувались врешті-решт в якийсь момент, Шалімов забирає цей м'яч. Ну, мені важко нам Владислава в чомусь звинувачувати в цих пропущених, мабуть, команда в захисті не допрацювала, мені так здалося, тому що так вільно дали обидва рази Басалкевичу пробивати, наче ніхто і не ставив під сумнів його право так спокійно собі прицільно бити. Цибулецький. Хащенко. Схоже, неприємне там зіткнення було на... Не дуже прицільний. Семенищук. Такий паралельний пас вперед, але трішки засильно одразу саме. Просить вибачення у Іскорки. Мукарчук. Ну от повище пресинг вмикають Віяри. Бачимо, що виникають тоді проблеми. Френці з тим, як перебиратися на половину поля суперника. Ну, тут без особливих проблем. Ще трошки
поспішне рішення, як мені здалося, з боку Тищенка. Ну і передача то засильна була, таку важко зробити, навіть якщо ти зміг зачепитися за м'яч. Сідлецький, отримує знову. 10 номер із м'ячем, пробує пробиратися, от непоганий розіграш, але удару ми так і не побачили. Тищенко пригнувся до м'яча занадто сильно, навряд би там Фещенко встиг. Неприємний інцидент для Фещенка, як бачимо. Сідлецький притримує. Далі продовжує вперед. Ну і Макарчук просто новина збирає. Приємне зіткнення. Як по нотках тут розіграли. 3-1. В'яр вирвається вперед. Ще сильніше завдяки зусиллям Мосіна і Басалкевича. Ну, три м'ячі – це вже значно серйозніше. Під загрозою зараз Real Friends. Треба терміново щось робити, бо якщо пропустять іще один. Пробратися далі, продовжив. Ось хороший, наче шанс. Але тепер треба повертатись назад. 3-2 для Віяру. Насправді хороша нагода відзначатися. Там просто максимально заряджений на боротьбу, таке враження, Невах. Арбітри не дають свистка в цьому епізоді. Іван Онищук вирішив пробити, ну але це повзворот. Ну і просто новина, зіграли. Сідлецький. Так, продовжує. Мосі через центр. Басалкевич пробує пробратися. І ось ще один гол. Я так зрозумів, все-таки торкнувся м'яча Мосі в цьому епізоді. 4-1 на користь Вія.
Салкевич пробував пробратися, але так протилегко не вдається. Ну, Трошеченко з м'ячем, ну, але от передачу віддав неприцільно, наче під тиском. Ну що ж, три м'ячі різниці, мені здається, що потихеньку так уже виборює виграшні для себе. Ох, неприємне зіткнення, але можна продовжувати грати. Така спроба від Кондратюка. Чи зіткнення було неприємне? Ну, я б не сказав, що все ще остаточно вирішено, але шанси Real Friends стануть. І тут не зовсім непереконливий удар від Сергія. Мабуть, і справді, якби було з Нолисака удар, це було б гостріше, небезпечніше, сильніше. І, ну, чому рекомендують деякі тренери навіть бити з Нолисака частіше? Тому що в такому випадку голкіперу важче зрозуміти траєкторію м'яча, і вона менш передбачувана. А от коли щічкою б'єш, то це набагато легше для передбачення. Корнер для Real Friends. Не полишають вони спроб знайти свій м'яч. І, можливо, скоро це зробити вдасться. Побачимо. Щенко, ні, не зміг зачепити цей м'яч, одразу нав'язує боротьбу Макарчуку. Ух, ризикована передача, Басилкевич забирає м'яч, пробиває, і це гол! Що я можу сказати? Насправді самі собі часто привозили сьогодні проблем Real Friends, і що перші два голи, я згадую, їх можна було уникнути, насправді могли зупинити суперників в тих епізодах спокійно, причому Real Friends. Тут теж якийсь непереконливий пас, потім втрата контролю. Звісно, так буде важко перемогти. Чотири м'ячі різниці, це вже майже критично. Звісно, там теоретичний шанс ще залишається зрівняти рахунок, поборотись. Але за такої гри, мені здається, це Real Friends буде зробити дуже і дуже важко. Іскорка. Іскоренко виборовся таки м'яч, розганяється. Там Макарчук готовий його підтримати, але передачу Дмитро таки не отримав. От ще одна спроба, мабуть, буде. Можна продовжувати грати у дальній удар, але це все на все відворіт. Через назад вирішили розіграти. Русалим притримує через назад. Розганяється. Ну і що, коротенько буде у нас пауза, буквально хвилинку.
Ми перепочинемо. Залишається не так багато часу, але він, безперечно, ще є. Для Real Friends, звісно, скоротити відставання і зробити поразку для себе не такою гіркою, а вона отак над ними нависає вже прям дуже сильно. Ну а для VR-у, безперечно, покращити свою статистику. Або навіть спробувати підключати п'ятого. В принципі, рахунок дозволяє поекспериментувати, придумати якісь можливі схеми, погратися з тактикою, так би мовити. Ну що ж, готові ми повертатися. Близько 8 хвилин за моїми підрахунками залишається у таймі. Не так вже й мало. Сідлецький перший на підборі, притримує далі на Тищенка. Ось і, ну це засильно однозначно. Маланіна, то й далі. От такий впевнений доволі контроль від В'яро. Лише наприкінці щось пішло не так. Русалим апелює до арбітрів, але ті кажуть, нічого такого надто кримінального в цьому зіткненні не було. Можна продовжувати грати. Завалишин продовжив далі. Ну от немає особливо варіантів, кому ж відпасовувати. Русалим зрештою підключився. Знову Євген з м'ячем притримує. Сідлецький. Далі пробує пробратися. Мосін. Сідлецький в центрі поля з м'ячем розвертається, ну, але варіантів не так вже й багато. От навіть і Шевченко трошки в іншу зону зміщувався, пішов на іншу позицію. Василькевич притримує паралельний пас вперед. Вдалося нам Маланіну зачепитися. Ну, але що? Далі справа не пішла, просто вау, от дозволяють м'ячу вийти. Сідлецький. Фещенко притримує, відпасував назад. От продовжують тиснути на суперників VR. Таке враження, що хотілося б їм покращити ще статистику максимально приємним результатом, завершити цю гру. Непогана спроба, в принципі, але Шалімов там все прекрасно читав. От зараз так якось доволі пасивно гравці Real Friends розташовувалися, хоча шанс був перейти в контрнаступ. І мені здається, що бракує якраз от руху. Роботу без м'яча їм на початках наче не слабували ці всі поруч в одному місці і передача не зовсім зграбна. Ну таке враження, що от десь після четвертого
м'яча, можливо, навіть після третього. Трошки так розклеїлися. Real Friends, не знаю, можливо, це якась втрата мотивації, можливо, рахунок неприємний, гра не йде. Зазвичай вони завзятіше якось діють, навіть коли рахунок не на їхню користь. Така спроба пробити, ну дали ж насправді, бити спокійнісінько. Проценко з м'ячем, далі на Харчука, прочитав цю передачу Івану Нищук, одразу ж назад відпасовує Фещенко. Фещенко зачепився, а Меланіна той пробиває. Скидка вперед на Завалишина. Ух, а який міг бути момент, якби Денис за цей м'яч зачепився. Це якраз, мені здається, його м'ячі, так би мовити. Завалишин. Ось хороший шанс. Басалкевич сам. І зрештою Іван Онищук переправляє м'яч ворог. Шість один. Максим Онищук пробує зачепитися. Таранним способом не проберешся. Макарчук проводжає м'яч за межі поля. Ну, все менше і менше часу у нас залишається. Думаю, переможця ми вже точно визначили. Тут сумнівів вже бути не може. А от остаточний рахунок ще з'ясувати треба. Команда Проценко непогано зачепився, залишає Макарчуку. Але все це якось так повільно відбувалося, що дало шанс Басалкевичу поборотися тут за м'яч. І навіть ще виштовхати його на половину поля суперника, потім обікрасти Макарчука. І ось ми бачимо іще один гол. Притримує Русалима. Скидка вперед, ну, але підправити вектори польоту нам так і не вдалося. Зачепився за м'яч, помиляється, зрештою Завалишин підбирає. Ну і круг вийшов за межі поля. На цьому лунає фінальний свисток, 7-1 на користь Віяру. Непоганий матч, але трішки без інтриги, навіть зовсім без інтриги наприкінці, я би так сказав.